Десерти. Чи не їсти? Вони вареники руками. От з'їла більше всіх і опять їсть. Чи не то, що мені жалко, а просто странно. Лізе в миску з руками. А я не пойму, що Ольга Леонтьєвна, Оль, я не пойму, що вона не доїдається. Вона сиділа і їла з нами. То вона ж як бочка, що не бачите. Вона відкриває рукою, бере Тому що так. із тарілки. Туди У неї хватає трохи. Я ж постійно неї, то їй не хватає. То сьогодні тато її з пенсію зняв за пару місяців 8 тисяч. Зняв. Ну ж неї грошей немає, чи в неї хтось гроші додає. Ну всі гроші відкладають в того. Вона ж в неї вже з головою не порядок. Я удивився, що наскільки сіла. Подивися памперси. Ти думаєш, в неї памперси, але вона їх складірує під кроваттю, а мені сидить і каже, купи мені памперси, бо мені не купляють. У мене ж вже кукушка є. Я удивился, смотрю, она поела, так много поела. И ела и то, и то, и то. И я говорю, и колбасу, и одни вареники, и другие. Больше всех ела. Захожу, блядь, на кухню, но руками из миски есть вареники. Ну, это так странно. Вчера то же самое было с тортом. Сидела, ела за столом, и прям бере руками все, и Наполеон есть. Сверху прям. Так гляну,